більше травм самого засобу. А там по програмовці можна подивитися, так? Так. Ну нічого, зато зручніше, там же ж треба ще докуповувати... Для різних цих штучок. Потреб. Потреб, так. Розуміло. А що ми зараз робимо? Опилюємо? Так. Форма. Форму робимо. Форма яка буде? Який квадрат. Трохи мені допомогла. Трошки спиляла неправильно, да? Укоротила. Трошечки, так. Зато якісний матеріал тримався більше місяця, укоротила і нічого не злізло. Тому салон Амур, дивіться, як тут круто. Дівчата всі працюють, як бджілки, цілий день. І можуть вам зробити послугу в 6 рук. Уявляється? Десь ви таке бачили? Ні. А тут є. Ахматової яка? 13G. 13G Ахматової. А мені зараз будуть бровки робити. Вже роблять. Вже роблять бровки.